Божою допомогою сьогодні ми вже вчергове проводимо таку акцію з роздачі продуктових наборів вимушеним переселенцям і потребуючим. Зробили ми цю акцію спільно з відокремленим підрозділом Угорської комунічної служби допомоги Україні. Ось підготували ми 950 пакунків для вимушених переселенців та потребуючих людей, які проживають в місті Ужгород. Ось це акція, яка, знову ж таки, повторюсь, не вперше, і вона буде знову продовжуватися, і будемо ще готувати акцію. Ось радіємо від того, що така велика кількість людей сьогодні разом з нами, і радіємо від того, що ми можемо допомогти людям. Хоча б невеликий продуктовий набор, але все, що необхідно для людей в цьому наборі є. Там не тільки продукти харчування, а й засоби індивідуальної гігієни. Ось тому кожен, отримуючи ці пакуночки, зможе хоча б мінімум тиждень десь так похарчуватися і мати все, що йому необхідно. Thank you.